Значить, лишилося саме АТП. Значить, ми сьогодні конкуренції не маємо. На приватне АТП, значить, я впливу не маю. Бо якщо б я давав ліцензії, міська рада давала, так, це інше питання. А це він їде собі до Львова. У Львові, ви тут, напевно, хто їздив до Львова, знає. Він собі там вирішує ті технічні питання, приїжджає з готовою ліцензією. Який я вплив має на Так вони Дозвольте мені. Чи ми прийшли питати, має він ліцензію чи немає? Я перепрошую, можна мені все? Роман Євстахович, справа... Почекай, дайте я. Роман Євстахович, справа полягає в тому, що ми не прийшли позбавляти ліцензії перевізника. Ліцензію перевізник має, він возить людей, це все прекрасно. Але угоду, конкурсна комісія заключила угоду на пасажирське перевезення з тим даним перевізником. Якщо цей перевізник не виконує умови конкурсного того договору, якщо він зменшує частоту виїзду транспорту, якщо він зменшує кількість рухомого складу на маршруті, якщо він не обілечує, не дає квиток пасажиру, який їздить, а квиток це є гарантія, якщо у випадку ДТП щось з людиною станеться, йому буде відшкодовано збитки його здоров'я або, не дай Боже, смерті. Якщо він бере пільгу для перевезення пільгових категорій, значить він має виконувати ці всі свої зобов'язання і їздити. Якщо він цього не виконує, міська влада має повне право розірвати з ним умови договору і два варіанти шляхи виходу. Або оголосити новий конкурс на нового перевізника, що не виключає знову ж таки, що прийде недобросовісний перевізник, або другий варіант – створити комунальне підприємство з пасажирських перевезень. Немає міста, наприклад, грошей. Таке рішення прийнято районною радою про створення комунального. Давайте кооперувати місто і район разом. Давайте гроші з бюджетів виділяти на це все. Неможливо, щоб перевізник, монополіст постійно шантажував і вимагав збільшення. Ми розуміємо границі якогось, можливо, що люди можуть платити. Місто Старий не таке велике місто, щоб з одного кінця в другий треба було платити так, як, наприклад, в якихось мегаполісах. У Львові та маршрутка їздила дешевше, ніж в Стрию. І це факт. Тому ми просимо, ми приготували звернення, щоб міська влада прийняла рішення, раз і назавжди розрубала цей Гордієвий вузол і зробила так, щоб у нас було сполучення між районами міста нормальне. Для того, я ще 2 секунди скажу, для того, наприклад, ми не вимагаємо, щоб зараз зразу це, ми можемо перехідний варіант зробити. Тимчасові дозволи приватним підприємствам по маршрутам, щоб вони перекрили. Друге, якщо навіть розривається договір, ніякого колапсу не буде, тому що він мусить 2 місяці виконувати свої зобов'язання навіть після одностороннього попередження про розірвання договору. І третє, якщо ми, наприклад, можемо з бюджету виділити кошти, ми не кажемо всі маршрути зразу перекривати. Давайте більше напружений маршрут, одиниця, купимо 2 якихось маршрутних тих засоби, розумієте, пустимо 2 соціальних, 2 таких. Давайте щось будемо робити. Часи 25-літньої давності, 20 давності, 15, вони вже пройшли. Ми мусимо рухатися вперед, а не ставати і зупинятися зараз. Можна 2 слова? Значить, пан Брик говорить про, про перспективу, значить, там ближню чи далеко. А сьогодні мова стоїть, на вулиці Мороз, маршрутки не їздять. Значить, Люди стоять, діти стоять. Люди стоять, мерзнуть, і негайно зараз щось треба вирішувати. Ви як мер пропонуєте? Ні, а ви пропонуєте буде розвозити. Якщо ви ставите звідти і сяду я і вам запропоную. Ви, значить, то, що він зробив розрахунки на тих 5 гривнів, він зробив. То, що він десь погоджував там у Львові, в Монопольному комітеті, він погоджував. Мова йде за 5. Не було. Не було розрахунків на 5. Який може бути 15? Який може бути розрахунок
Який може бути розрахунок, як немає ніякого обліку? З чого він це робить? Ви всі не говоріть нараз, говоріть хтось одна. І то, що Червоноград чи інші вже підняли на 5, це теж факт. Так не всі, Червоноград не є показник, Не всі, але це є факт. Значить, для них це є факт, що підняли вже. Ви подивіться на На Тернопіль. основі чого? У нас є економічне обґрунтування ціни Дивіться на ті перевезення. автобуси фанерою. Нормально так. Автобуси. Дозвольте. Справа в тім, що сьогодні так легенько ви закинули громаді про те, чого ви прийшли до мене, це не я даю ліцензію. Саме так. Ліцензії дають переможцю тендеру, перевізнику, який виграв тендер. А для того, щоб не виграти тендер, одним із чинником, так, але одним із чинником є виконання попереднього договору. Сьогодні скажіть, будь ласка, скільки було уже претензій до невиконання, неналежного виконання договору по перевезенню, які, до речі, ви укладали і ви є підписантом того договору? Це перше питання. І скільки задокументовано фактів порушення у цих умов договору? А я вам скажу наперед, ні одного. А чому? Тому що ви не хочете їх документувати. І якщо б були своєчасно задокументовані ці порушення, він би ніколи не виграв цього тендеру. На маршруті одиниці стоїть 8 автобусів, за правило виїжджає 6 автобусів, до кінцевих маршруток не доїжджає. Умови край жахливі в автобусах. Автобуси їдуть із забитими дверима фанерою, що є край небезпечно для пасажирів. І сьогодні добре, що тут присутній є начальник поліції, який, напевно, бачив цю ситуацію, але так само мовчить, тому що подеколи і на маршрут виїжджають водії на підпитку, це також уже неодноразово встановлюється. Як було зроблено минулого року, їздили за відсутністю маршрутів через 3 і так далі. Тому ваша вина в тому, що він виграв тендер, це 90%. Ви йому підіграли в тому, щоб він дійсно виграв тендер. І сьогодні перекладати на плечі когось цю проблему не можна. Її треба вирішувати вже і негайно. Я пропоную всі залишити свій транспорт, і ви свій автомобіль, начальник поліції, і всі чиновники, і всі ті автомобілі, які сьогодні тут стоять на зупинці, запустити на маршрути і перевозити жінок з дітьми до садика і пенсіонерів. І до того часу, поки ви не винайдете проблему, як вирішити, вони будуть возити не вас, а тих людей, які на морозі чекають сьогодні маршрутки. Відповідає. Значить, по-перше, я пам'ятаю, що в минулому році була створена комісія, значить, так само з ініціативних громадян, які їздили, перевіряли, складали акти. Значить, ті акти відправляли всі ми до Львова, обласну адміністрацію. Маланія є копія тих актів. Оце, що ми робили, коли фіксували його ці порушення. Значить, у Львові, незважаючи на це, в обласній адміністрації йому продовжували цю ліцензію. Ні, ви не володієте ситуацією. Ну, Перепрошую, що я вас перебуваю, я була членом тієї комісії. Бачите, ви І, були? до речі, я не підписала акт, тому що ваші заступники, зокрема Волинець, тоді фальсифікували кількість перевезених ця комісія фіксувала тільки кількість перевезених пільговиків. І оскільки ми не були згідні із цією кількістю, яку вони внесли до того акту, ми, громадські активісти, не підписали даний акт. Однак вам це не зашкодило прийняти 74% перевозять пільговиків і поїхати далі. А насправді ця цифра набагато менше, більше, ніж у половину. Значить, ви повинні зрозуміти, що це є приватний перевізник. Ми минулого року зверталися до Львівського АТП, значить, Дума, щоб він йшов сюди в Стрий, присилав свої авто. Ми до інших зверталися. Я за конкуренцію. Я завжди був за конкуренцію. Ніхто не прийшов сюди, не хотів з ним, розумієш, мати конкуренцію. Нема перевізників. Минулого року, коли відбувалась в районному будинку культури зустріч, і була присутня Гримак Ірина Ярославівна, заступник Синютки, і були в залі якраз інші перевізники, і те саме сказав Маланій, що ви зараз говорите. І коли вона з залу запитала, чи знають ті перевізники, які є в залі, що оголошувався такий конкурс, вони ніхто не знав. Так що ніякі... Якщо ви пішли до перевізника і скажете, буде конкурс без відкатів, так як завжди, тут буде 100 перевізників, що то єдиний бізнес в Україні без конкуренції? Конкурс не в мене у Львові.
Значить, і ви, Чи має бути якийсь державний транспорт кінець кінцем? Нема. Чого має бути все Зараз в приватних нема, руках? зараз нема державного. Я Ну можу, зробити. я можу оголосити через інтернет. Значить, зараз розумію, щоб до перевізників приїжджали до стрейки. Ту хвилину можу зробити. Значить так, Роман Олександрович, ми Так треба і підготували. зробити. Нема проблеми, я це зроблю. Ще одно, Роман Євстахович, ви кажете, що так його одиниці Москольвички там не краще, двійка так само плохо ходить. Ще одно. Тепер я йшов сюди, пішки йшов. Кабеля висять. Діти ще колишуть, діти йдуть у школу, діти ще колишуть на кабелях. Розумієте? Де є тут, де є нагляд за тим? Кабеля висять отако понад дорогу, розумієте? Кабеля висять уздовж дороги. Значить, То взагалі кошмар. Значить, ми підготували. Роман Олександрович, ви сказали, що у нас немає державного транспорту. А скажіть, будь ласка, у вас державний транспорт? Особисто державний. державний. Значить, є у нас державний транспорт. Машина з 99-го року. А й вона буде, але вона державна. Але вона їздить. Державний. І держава вам покриває всі. Державний. Правильно? Так. Правильно. Ну ви ж голова міста. Невже ви не можете розв'язати це питання? Ну, напевне, ні. Я вам назву такі приклади. Скажіть, будь ласка, хто зробив графік пересування отих маршруток на даний момент? Хто це запропонував? Хто це узгодив? Дайте відповідь. Можете дати? Не знаю. Не можете. Тепер я вам скажу прямо в очі. Ви зриваєте економіку нашої Стрийщини. Чому я дам відповідь? Дивіться, я працюю на заводі Discovery. Я сьогодні йду в другу зміну. На 4 годину. Чим я можу добратися з мікрорайону? Рахуйте, 3700. Можу я пішком пройти і потім нормально відпрацювати зміну. Дайте відповідь. Проблема. Таке саме з трійкою. Трійка обслуговує верзе. Скажіть, будь ласка, хоч один раз хтось проконтролював, як ходить трійка. Я, наприклад, їду маршруткою зранку. Люди чекають на верзе. За 10:07 немає, а 10:07 вже пізно. Чому не можна узгодити іменно в ці години, щоб транспорт був? Так само з Discovery. Ми вже скільки зверталися і просили. Зробіть, щоб ви зробили цю шістку, щоб вона верталася 4:30 після обіду. Тому що ми працюємо до 4. Людей багато було. І всі платили, тому що в нас не тільки пенсіонери працюють. Хтось на це прислухав? Ніхто. От маєте наявний приклад. Роман Олександрович, я ще секундочку. Я до чого веду, кажу, відколи був підписаний договір з перевізником про його послуги, це з перших днів було чітко видно, що він навіть і не думає виконувати умови даного договору. Тому що коли конкурсна комісія сиділа, він чітко там казав, що я поставлю водіїв чітко у хайник, в галстуках, бо це має бути престиж міста і так далі. Тиждень, 2, місяць і так далі він цього не зробив. Більше того, що по договору в нього є еталони по перевезенню, а він поставив ті псячі будки, які 3 чоловіка залізуть і розвернутися не можуть. Тобто це вже чітко було видно, що він буде працювати на обмані. Чому не було десь спрацьовано на випередження? Це чітко було видно, що він не буде виконувати по цьому. І на кому лежить відповідальність, що не працювали на випередження? Чому десь не шукали конкуренцію? Можливо, я розумію, що сьогодні купити місту автобуси, це в принципі нереально. Це майже бюджет міста треба віддати, щоб купити автобуси. Але чому за ці всі роки не працювали на випередження? На цей, Є інші програми. я маю на увазі, щоб за це. Але я до чого веду? На сьогоднішній час, я розумію, що ми зараз поговоримо, розійдемося і підемо. Яке вирішення з того питання, з тої проблеми? Тому що не може бути воно так далі. Він що хоче, то і робить. Завтра він взагалі нікого не буде випускати на маршрути. Тобто мусить бути якийсь вплив на нього. Роман Олександрович, ви знали, що субота вже в маршрутки не їздять? Знали? Знали. Субота, неділя. Що ви для того зробили? То ми маємо ходити по Морозу пішки до вас і вас рухати, а ви чухаєте, та ми не можемо, ми нічого не робимо, то не ми, то Львів. Хто ви є? Ви є мер? Чи ви є начальник комунального підприємства? Що я не розумію. Чому в Стрию не їздять 2 дні маршрутки? Я вас питаю як голову міста. Що ви для того зробили? Прошу. Бо це є приватне підприємство. Ви для того що зробили? Ви навіть палець не дали. Це є Якби ми не прийшли і далі не наставили, ми б чекали, що люди прийдуть і скажуть, Роман Олександрович, ми 10 гривень платимо, давайте їм дзвоніть на хай їдуть.
Не буде такого. Ми звідси не підемо, звідси, поки ви не вирішите, поки маршрутки не будуть. Все, я тут знаю всі. От зараз люди йдуть старші через міст, пішком. Тройки немає 4 години. Людина стояла, замерзла, я її провів до міської лікарні, я вернувся до вас, що я мав би здавати зараз усе, і йшов з старшими людьми. До міської лікарні їх проводив. Деяких я посадив на таксі за свої гроші. 100 гривень я дав людям на таксі, сусідам своїм старшим. Чому орланів немає? Людина старша не може доїхати нікуди. Одній треба в районну лікарню здати аналізи. Вона не змогла фізично доїхати. Я таксі заказував звідси заказував з вокзалу до хати таксі, щоб людину завезти, бо вона на Орлані не поїде, бо не може. Бо Орлану немає. Чому так? Дивіться, ще раз вам відповідаю. Значить, що ви, напевно, всі чудово розумієте, значить, що це, що таке приватне підприємство. Ви розумієте, бо ви є дорослі. Ну, але є договір, розумієте, є договір. Є Це договір. договір зі Львовом. Роман Іванович, ви, напевно, забули обов'язки голови міста. Ви знаєте тільки свої права, а обов'язки ви їх не виконуєте. Вам місто десь далеко. Вам головне базар, секонд-хенд, все, будьте на тому гроші. І гроші. Будьте здорові. Ви знаєте, що в договорах, про що йдеться в договорах, які складаються між міською радою і перевізником. Він ж не виконує ті умови договору. Він не виконує. І де є Маланій, що він казав по 10 гривень? Де він є? Нехай пояснить, хто йому говорив по 10 гривень. Акти відправляємо в Львов. Нема ні одного акта, Роман Іванович. Копії акту. Принесіть сюди копію хоч одного акта. Ну, в Маланія. Він Де Маланій? Принесіть Маланія. Маланій на нараді. Роман Іванович, немає ні одного акта. Роман Іванович, на кожне приватне підприємство поширюються закони України. І він зобов'язаний, кожний підприємець, їх виконувати. І контролюючі органи їх перевіряють такі самі послідовності, як державні органи. Тому оце ваше постійно нав'язування нам, що він є приватник і може робити те, що хоче. Ми тут всі приватною справою займаємося. Давайте ми теж будемо робити. Але на нас ви швидко знаходите управу, якщо ми робимо щось не так. Дивіться, значить, два моменти є. Значить, на вас управу я ніяко не знаходжу, міська рада не знаходить, це, значить, такі слова. Два є моменти, ви це чудово розумієте. Значить, то, що я тільки що починав говорити. То, що він є приватник, це ви то чудово всі розумієте. Ви розумієте, що він є приватник. І друге, значить, то, що я вам перед тим казав, нема сьогодні бажаючих, розумієш, працювати в строю як конкурент. То, що я казав, ми дамо оголошення сьогодні через інтернет, ми давали минулому році, значить, щоб зверталися до нас перевізники, від нас зелена дорога. Ну, але ж він ще знаходить на стрічці землі, Ну, він підприємець. але ж На стрічці землі ще знаходить. Ну, Він не ви знаходить ще на Дрогобичці землі, на Сколівській землі, на Жидачівській землі, а на стрічці землі. А чому ви таке оголошення в суботу не дали? Ви того не додумалися? І сьогодні ми вже мали якийсь результат. ми минулого року А минулого року треба. В суботу вже автобус не їде. Ми зверталися до перевізників. Якщо б ви сказали мені хтось з вас, що був такий перевізник, прийшов до нас, ми відмовили, ви б були тоді мали рацію. Нема перевізників. Ми сьогодні констатуємо такий факт, що 2 дні маршрути не їздять по стрію. І ми до вас прийшли, аби ви вирішили це питання. Розумієте? А ви починаєте, що минулого року було, що завтра, що буде через рік. Нам не треба, нам треба сьогодні, аби їздили маршрутки по стрію. Прошу, думайте, вирішуйте. Кличте сюди свого Маланія сюди, нехай пояснить громаді, звідки він взяв 10 гривень. Хто йому таке говорив? Що він сказав, а тепер ми будемо платити 10 гривень, давайте. Що ви 5 гривень? Гонорово треба робити. Бюджетні кошти, ми йому перераховуємо. За що перераховуємо? Перераховуємо перше, значить, за ті, що возить людей, пенсіонерів насадив довголуку. Значить, і так само цю компенсацію, яка передбачена законом. Ми від себе даємо йому ті гроші. Але ж він не працює, так як він має працювати. Роман Істахович, дайте мені, прошу вас, мені неграмотному, простому, він поступив правильно чи неправильно? Він поступив неправильно. Так
значить приймайте міри? Хто має? Я маю йти його брати, душити? Людина не виходить на роботу. Ви розумієте, якщо ви поступили неправильно, коли ви маєте повноту влади в місті Стрию і бачите, що він поступає неправильно, що ви повинні робити? Реагувати. Якщо не будете реагувати ви, буду реагувати я. Значить, якщо б це було підприємство моє комунальне, да, я б його чистив. А це не є підприємство. Так у вас що кабінет комунальний? Я попрошу увагу. Роман Ярославович, на громадські слухання я, як економіст зі стажем, зробив розрахунки на основі його цифр, які він давав Маланію. Маланій задресував Баран, Коваль, ото все. Бог з ним. Значить, я розрахунки зробив на основі його цифр. Люди знають. 3,30, 3,50, а не 5, не 6,14, не 10 гривень. Я зробив розрахунки, я за свої слова відповідаю так, як я сказав на громадських слуханнях. Всі люди, які були, проголосували за рішення, з яким ми сьогодні прийшли до вас. Нас, стриян, мають за якусь річ. Не за людей, а за якусь річ. Маніпулюють туди-сюди, ображають. Я хочу тим більше. Я висловлюю своє бачення в тому, що треба все-таки не Баран доручати, не Гресько доручати, не Маланійове доручати, а своїм авторитетом ви повинні підтвердити то, що хочуть люди. Ви як сказали на виборах, Шрамов'ят завжди з народом. Так було сказано? Так було сказано. Ми віримо в вас, віримо до кінця. Ми за вас голосували? Голосували. Не перекладуйте ніякі зобов'язання свої на отих, що треба звільняти сьогодні. Маланя і Гресько сьогодні розпорядження віддати, провести, як має бути, слухання на сесії міської ради позачергової, як ми вимагаємо, і поставити раз і назавжди крапку в цій справі. А ви, правоохоронці, якщо тут присутні, охороняйте наше право, людей. Дзвонять до них у диспетчерську, чого немає автобуса. Вони хам'ять. Хам'ять, ну, Біртвар. Там взагалі там то, що дозволяють собі шофера, вони дозволяють собі Що не можеш звернути в обласну раду і твій. не поводяться так, як їхній керівник поводиться. Значить так, громадо, я хочу, щоб ви всі заслухали звернення, яке ми підготували, і ми всі після цього підпишемо, всі, хто є в пару екземплярах, щоб ми завірили, передали. Значить, міському голові міста Стрия пану Шрамов'яту, секретарю Стрийської міської ради Канівець, звернення у зв'язку з надзвичайною ситуацією з пасажирськими перевезеннями в місті Стрию, що склалась внаслідок тотальних порушень перевізником-монополістом ТЗОВ Стрийське АТП своїх зобов'язань згідно угоди, а саме порушення графіку пасажирських перевезень, зменшення кількісних одиниць рухомого складу, незадовільний технічний стан транспортних засобів, відсутність квитка за проїзд, як гарантії відшкодування завданої шкоди пасажирам під час можливої дорожньо-транспортної пригоди, а на сьогоднішній день ми бачимо, що взагалі зняті ті маршрути, вимагаємо скликати позачергову сесію Стрийської міської ради, на якій розглянути питання розірвання угоди ТЗОВ Стрийське АТП на міських маршрутах, це перше питання. Друге, поставити на розгляд депутатів проекти рішень сесії щодо оголошення конкурсу на пасажирські перевезення в місті Стрию, створення комунального підприємства пасажирських перевезень. Для подолання транспортного колапсу в місті міськвиконкому видати тимчасові дозволи приватним підприємцям на міські маршрути. Термін виконання вимог до 1 березня 2018 року. В разі невиконання вищевказаних вимог залишаємо за собою право на мирні акції протесту. Ми всі підписуємось і прошу виконувати наше звернення і ці вимоги. Депутат Лович вам відповів відносно тих грошей на ті автобуси, що ви кажете, маємо купити. Він сказав, що грошей немає. Він мудро сказав. Зараз є інші програми, що можна впроваджувати. Депутат Лович мудро сказав, бо він знає, як виглядає стан справи. Який бюджет сукупний річний міста Стрия?
скільки коштує одна маршрутка. У нас є в строю 6 маршрутів пасажирського транспорту. Якщо, наприклад, хоча б на маршрут перекрити по 2 маршрутки на один маршрут, поставити і зробити їх соціальними, комунальними, значить треба буде 6 на 2, 12 маршруток. Вартість